обласних адміністрацій. Це законопроект протирічить Конституції України, адже Конституція України передбачає чіткий порядок призначення держслужбовців, зокрема, за поданням Кабінету міністрів, якщо йдеться про голів районних адміністрацій. Пропонованому сьогодні до розгляду законопроекту Кабінет міністрів усувається від цього процесу. При адміністрації президента створюється так звана кадрова комісія, яка буде подавати президенту пропозиції на призначення голів районних і обласних адміністрацій. Ми вважаємо це абсолютно неприйнятним. Це веде до узурпації влади, зокрема, до повної монополії на державну службу. У травні нинішнього року парламент проголосував раніше проголосував нову редакцію закону про державну службу, яка набула чинності із 1 травня нинішнього року. Ми переконані, що всі державні службовці мають обиратися на прозорих конкурсах за участю громадськості, для того, щоб кожна людина мала можливість обговорити цю кандидатуру. Я розумію бажання президента встановити вертикаль влади, зокрема голів адміністрації, яких він призначає. Можна зрозуміти президента, тому що йому треба можливості, повноваження для того, щоб через голів місцевих адміністрацій реалізовувати свою політику. Але Конституція чітко передбачає порядок призначення цих державних службовців. І ніхто з громадян України, в тому числі і шановний президент України, не має права виходити за межі повноважень, наданих Конституцією. Перелік повноважень президента, уряду, Верховної Ради чітко виписаний в Конституції України. Будь-якими законами зміни до Конституції вноситься не можуть. Тому фракція Радикальної партії не підтримуватиме законопроект, який фактично відкидає державну службу у стан феодальної, коли є феодал і є васали, які служать цьому феодалу. Як ви думаєте, проголосують? Це не перший же раз, коли він вноситься на порядок денний, але до нього просто не доходить. Мені важко прогнозувати, я не вчився на гадалку, і тому побачимо. А щодо скасування безвізового режиму між Росією та Україною, що ви з цього приводу думаєте, і чи все ж таки цю постанову схвалять сьогодні? Фракція Радикальної партії підтримуватиме і голосуватиме за звернення до уряду про скасування безвізового режиму між Україною і Росією. Але ми вважаємо, що в першочерговому порядку має бути розглянуто питання про розірвання дипломатичних стосунків між нашими двома країнами, тому що це нонсенс, якого немає ніде в світі, коли агресор захопив частину нашої території, ми продовжуємо підтримувати з ним дипломатичні стосунки. Можемо ми уявити, коли Гітлер у 41-му році напав на Радянський Союз, щоб діяли посольства німецькі в Москві, радянські в Берліні, щоб дві ворогуючі країни і Гітлер, убиваючи мільйони наших людей, водночас, щоб були дипломатичні стосунки. Очевидно, що ні. Аналогічна ситуація маємо зараз, коли Росія окупувала Крим і Донбас, тому ні про які дипломатичні стосунки не може бути й мови. Я вже говорив і ще раз повторю. Завдання України, щоб в нас були найкращі стосунки з усіма нашими сусідами. Це в інтересах нашої країни, це в інтересах українців. Але в нас не можуть бути з Росією, яка Господь так визначив, на жаль чи на щастя, що вона є нашим сусідом, але в нас не може бути ніяких нормальних стосунків з Росією до тих пір, поки триває російська агресія. Тому коли Кремль, коли Росія хоче добросусідських партнерських стосунків з Україною, я знаю, як їх встановити. Це звільнити Крим, звільнити Донбас, припинити агресію проти України. І я переконаний, що тоді Росія кращого друга, ніж Україна, не знайде. Якщо Росія буде продовжувати свою агресію, ми будемо боротися. Бо Путіна провокує слабкість, тому що перемагати Путіна треба бути сильними. Сильними не лише в плані армії, танків, чисельності літаків чи війська, хоча це передусім. А сильними в першому плані економічному сильними. Тому що коли буде сильна економіка, коли українці матимуть нормальні зарплати, коли українці матимуть роботу, а не бомжуватимуть і не побиратимуться по всьому світу, тоді буде сильна армія, сильна дипломатія, сильна країна, і тоді обламаємо зуби будь-якому агресору, який припреться на нашу рідну землю. До тих пір, поки бідні, голодні, дурні, голими руками нас можуть взяти. Це все, власне, проти того, щоб розірвати безвізовий режим. Кажуть, що це зашкодить 4 мільйонам українських громадян, які їздять на заробітки або до родичів у Росії. Що ви з цього приводу думаєте? Наявність дипломатичних стосунків безвізового режиму між Україною і Росією не зупиняє, на превеликий жаль, російську владу проти репресій
проти українських громадян. Зараз у Москві намагаються закрити український культурний центр. Деякий час тому закрили українську бібліотеку в Москві. Арештували директора цієї бібліотеки. Зараз арештували журналіста. Сотні українців сидять по російських тюрмах. На жаль, наявність дипломатичних стосунків не захищає українців від репресій російської влади. Тому ми вважаємо, що Україна має діяти жорстко і захищати кожного українця, використовуючи для цього всі можливості і методи. Дякую.